Значить, правда то, що через 7 років, як казав Андрій Броді, чехи нас передали Сталіну. Так, Андрій Броді предвидів то, що якщо виявиться, що чехи не дадуть вернутися Пряшівській Руси в состав Подкарпатської Руси, якщо вони будуть і далі ламати права русинів, пряшівських, подкарпато-руських, і навіть німці права терпіли правонарушення, то дійсно він оказався прав, бо через 7 років, в 1945 році, 29 юня, чехи передали нас у Совєтський Союз. Так передали, як ферму із людьми, із землею. Уви, тот договор написано було так, 29 июня 1945 года, что приєднується до СССР Закарпатська Україна, придумав Сталін таке слово, по Конституції Чехословакії Подкарпатська Русь, яка по условиям Сен-Жерменського мирного договору 19 року вийшла свободно в состав Чехословакії на правах повної найширшої автономії. Вот що приєднувалося до СССР. Юристи суміли, виділи, що вже давить Москва їх, але вони суміли вписати в той договор, ким представляють себе русини. Просто територія, або державність Подкарпатська Русь з територією, де вже діє Конституція, де вже діє свої права, своє правительство, свій парламент. І так би ліпше було, коли тот договор вступив у силу. Но він був ратифікований обома сторонами. Но коли мав вступити в силу у кінці января або на першому числі февраля 46-го года, то юристи радянської України підказали Сталінові, що не треба би, щоб Подкарпатська Русь оказалася в составі СССР як республіка. Давайте ми зробимо з неї обикновенну адміністративну область радянської України, і об'явимо і американцям, і англічанам, що це споконвічна українська територія, ну а русини, звісно, споконвічні українці. От з того часу і радянська наука почала доказувати, як і українські і російські комуністи, що русини – це українці. Пішли геть уже комуністи, вже не є большевиків, а в Україні знову русини – це українці. Якщо хтось з русинів хотів би бути українцем, ну нема проблем. Но якщо 800 тисяч людей чувствують себе язиком, культуру і духом, образом життя, віру русинами, то яку треба велику совєтську машину пропаганди, щоб давити почти мільйон людей, заставляти їх ви русини по-українці. Як уже нині треба платити за мільйони, мільярди, навірно, гривень пропагандистську машину, щоб сотні журналістів і таких вуличних пройдохів йшли по вулицям і били людям голови, ви не русини. Я розумію тепер боль Андрія Бродія. Він це все предвидів, бо якщо б і в Чехії ми добилися повних прав, чехи б не сміли з нами робити хоч що. Якщо б у радянській Україні або в Совєтському Союзі нас приєднали, як просив наш святий Олексій, ісповідник Карпато-Руський, тоді делегація його була в Москві, щоб нам определили віддільну Карпато-Руську республіку, бо ми не українці, ми русини. Це документи, ми цитуємо документи, але вже одна цитація цих документів вкидає у гнів многих патріотів, вони дзвонять в спецслужби, закрийте їм рот, закривайте їх газети, не дайте їм говорити. Прийшли до нас американські русини, і ми почувствували. Треба бути добрими громадянами своєї держави, але щоб податися кожної очередної влади, котра страхом набиває людей, щоб ніхто не смів протестувати або слово казати, не сміємо. Що би не було, там, де можеш соглашатися, можеш уступити. Но у вопросі національності і релігії ніякого не може бути соглашательства. І так президент Гаха незаконно змістив Андрія Бродія. І так все стало, що ми не по своїй волі
оказалися у совєтській Україні. Но тепер так би нам було хотілося, щоб ми нині считалися тут людьми, котрі друзі своєї держави, котрі голосували за цю державу, котрі обладають правами. Да, ми осознаємо, що вже за останні 7 років розвалена судова система і вже в суді ніч не знайдеш. Але время йде. Хтось був ескімос, а став португалець. Хтось був русин, став українець, або став мадяр, або став словак. Нині в Словакії мінімум 300 тисяч русинов словакізувалися. Що нам робити? Правда, вони чесно на переписі пишуть національно словак, але материнський язик русинський. Як би нам треба таки теж перепис зробити і в нас в Україні, в Закарпатті, щоб на Закарпаттю предложити. Ти твоя національність, наприклад, ти русин, но якщо ти русин і русинський язик маєш, значить маєш право записатися. Або хтось записав українцем, набувши русин. Так написати материнський язик русинський. Ми віримо, що таке можливо, бо на то не треба великі гроші, не треба великі плани. Законодавство нам то допомагає, але головне друге. Ми живемо в такий час, коли людей неугодних просто забирають із пуття, і це дуже поганий, от така погана ознака, бо таке сообщество, де не є суда, держава, де розрушена судова система, вона перестає бути державою у повному смислі. От чому ми, русини Закарпаття, історичні Подкарпатські Руси, добрі, вірні, надійні громадяни незалежної України. Но з усім соглашаємося. І з тою бідністю тепер терпимо з усіма українцями тої крайньої бідності. Но не можемо ні по диким видам согласитися, щоб змінити національність, або, що ще в Україні якісь там неуки предлагають латинізацію української мови. Як то щось хоче, пожалуйста, ми русини. І підтвердили на американські русини. Вони в Америці красно держаться кирилиці. Як не було приємно, коли молодий американський русин, або американець, який між русинами воспитався і пише русинську історію, вдруг бере в руки в церкві в час служби наш церковний апостол на церковно-слов'янському язикові, тобто язикові Кирила Мефодія тисячолітньому, і свободно читає американець або громадянин Америки. От чому і ми видимо, що нам треба робити, добре розказувати про нашу історію, язик, культуру, про богослуження і про канонічне православ'я, яке сохранило нас в рамках Австро-Венгрії, Венгрії, Чехословакії. В Совєтському Союзі ми вижили благодаря, навірно, найбільше церкви. І тепер ми виживаємо благодаря канонічній церкві і єдинству з нею. Наші опоненти увиділи, що церква нам допомагає, і вирішили церкву ділити і бити. Тут ж ми не соглашаємося, будемо захищатися, тому що кожен чоловік має право назватися такою національністю, якою назвала його рідна мама. І язик материнський, русинський наш, це не просто якесь язичіє, придумане далеко не умними людьми, а повноцінний живий язик. А раз так, то до нього має бути відношення уважительне українських чиновників. Вони склонятися мають перед величеством русинського древнього язика і древньої нашої культури. Ми желаємо американським русинам мира і благословення. Ми желаємо все, що вони мають доброє, аби їм Бог поміг, що лише мають доброє про русинов помнять, най не забувають, бо дуже цінно ніколи не забувати про своє. Ми чудесний осколок древньої історії, народ, котрого 1150 років православ'я, котрого 1150 років письменність. Разве можеться хтось із нами руняти?
Не для гордості кажу, а для констатації факта. Коли якась молоденька нова національність, яка з'явилася в 19 віці, або ще пізніше, вдруг каже, або всі такі. Ні, ми не такі. Ми не ліпші, але ми іншаки. Або по-українськи інакші. Най Бог благословить усіх наших братів русинов в Америці і дома, а нашу державу най Бог благословить добрими, мудрими, законовиконавчими чиновниками, церкву нашу най Бог береже в єдинстві, ну а всім людям і нашим глядачам мира многая і благая літа. Будьте здорові!